Лідерів опозиції Арсенія Яценюка і Олександра Турчинова сьогодні облили зеленкою. Це сталося у холі харківської лікарні, де перебуває засуджена Юлія Тимошенко, одразу після відвідин екс-прем'єрки. Нагадаю, це вже не перший подібний випадок. Зеленка – популярний інструмент у вітчизняних політичних провокаціях. Раніше від цього розчину страждали адвокат Тимошенко Сергій Власенко, а також опозиціонер Арсен Аваков. Цікаво, що усі ці напади відбуваються головно в одному українському місті – Харкові. Арсеній Яценюк, якщо й розгубився, то ненадовго. Ми узгодили повністю всі речі, ми йдемо єдиною командою, тому у нас все порядок. Тому я дам прес-конференцію у місті Києві, трошки помиюся і обов'язково дам прес-конференцію.